мої малята, не спізнився я на свято? Ні! Сніг і вікола мете, чи впізнали ви мене? Ні! Тож скажіть усі гуртом, хто я, діти, добрий? Чарівництво секрети усі добре знаю. І дещо дарунок для вас усіх маю. Про вас говорять на усій планеті. Вас знають у Мур'янні. Про вас пишуть в інтернеті. Діти із групи віночок краще за всі гарні манери знають. Дивовижні книги вас уроч виготовляють. Діти, це правда? Так! Заходив я у вашу групу. Чуть не гепнувся на... Ось книжечка чудова! І цікава, і кольорова. Довго думав, що ж би я вам подарував? І чарівну книгу цю мить начеркував. Так, якщо... Загадку в ній у голос прочитати і заховане в ній слово відгадати, то герой із дивокниги зразу оживе і до вас усіх малята на свято прийде. Ой, хто тут? Замовила черевичок. Білосніжка! Правда? Так! Папа, я зараз буду! Правильно! Ой, що я тут роблю? Як я сюди потрапила? У мене ж вдома ціла купа роботи. Я не встигну до проходу бачити. Ще посолю перебирати. Кінець свята, правда? Це дуже жахливо, жахливо, жахливо. Свято відміняє, правда? Не переймайся, попелюшко. Адже ти потрапила на свято до найкращих дітей, які тобі все допоможуть зробити. Правда, діти? Ні! Які допоможуть? А як же книга, як же загадки, діти? Ви що, забули? Читай наступну загадку. Так. Волосся блакитне і сукня блакитна. Вона дуже добра, розумна і скритна. Є друг у неї Буратіно. Здогадались, це... Мартина! Я зразу впізнав, що це Мартина. У мене через 10 хвилин заняття за Тимоном. А я визначений матеріал. Ну все, тепер точно кінець свята. Закінчуємо свято, правда? Дівчата, не журіться. Зараз ми вам допоможемо. Діти, допоможемо? Так! Треба ділитись на дві команди. Давайте, хлопчики, в одну. Ноги. Я придумала, дівчатка будуть допомагати попелюшці, а хлопчики малінні. Добре? Лише перебирай. Збирай, швиденько збирай. Збирай лукрепо, квіночки, ялиночки, рукавички. Дякую.
чесно. Я думала, я зіпсую ваше свято, а виходить, у вас свято вдалося? Розкажу вам один секрет. Я виконую наказ Гармадмеля, і я мала зіпсувати ваше свято. Але ви були такі гарні, такі добрі, милі, і так допомагали нашим героям. Відправте мене назад до Гармадмеля, я не заслуговую святкувати. Діти, відправимо її? Поможете мені діти? Я, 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 всім чай. Будете дати будуть призашити. Добре? Це знімає. Додамо трішки краси. Thank you.
чи знаєш, Господи?